Вітаю тих, хто щойно приєднався до нас в ефірі «Випуск новин». За минулу добу на території області сталося 3 пожежі у Олевському, Папільнянському районах та місті Баранівка без загиблих та травмованих. Також у районі Чуднівського шосе виявили одну мінометну міну часів Другої світової війни. Робити прості речі – застібати гудзики, чистити зуби, брати чашку та жувати – вчать людей з інвалідністю ерготерапевти. В Україні сертифікованих спеціалістів з ерготерапії лише двоє. Одна з яких – житомирянка Ольга Мангушева. Вона працює у Житомирі. Отже, ерготерапія – це професія у сфері охорони здоров'я. Ми працюємо з людьми, які мають обмеження життєвої діяльності. Це можуть бути і діти, і дорослі, і люди похилого віку. Ерготерапевти працюють в різних середовищах, це можуть бути лікарні, можуть бути реабілітаційні центри, можуть бути будинки для престарілих чи інтернати. Але всіх цих фахівців об'єднує одне – це фокус на заняттєву активність, на повноцінну участь людини в житті. Тобто лікарі рятують життя людини з інвалідністю, а ерготерапевти дбають про якість життя. Наскільки вона самостійна, наскільки вона може брати участь у тих заняттях повсякденних, які вона хоче робити. Наприклад, чи може людина самостійно себе обслуговувати в побуті, чи після травми вона може повернутися до роботи. Для дітей, що є актуальним, чи можуть вони перебувати у освітньому середовищі. У нас, на жаль, люди звикли до того, що вони звертаються до фахівця, лікаря зазвичай, і намагаються, чекають якоїсь магічної пігулки, чуда. І, на жаль, мало що роблять самостійно. Зазвичай до реабілітації в нас підхід такий пасивний у клієнтів. Вони очікують, що це буде масаж, що це будуть якісь процедури апаратної фізіотерапії. А насправді це все в усьому світі доведено, що є неефективним. Що є ефективним – це активна участь клієнта в програмі своєї реабілітації. Отже, мета. Сьогодні наші кореспонденти поспілкуються з людьми, які вже проходять подібні сеанси реабілітації у ерготерапевта. Деталі побачите у вечірніх випусках новин. За минулу добу у Житомирі народилося 26 дітей, з них 15 хлопчиків та 11 дівчаток. Так, в обласному перинатальному центрі на світ з'явилося 8 хлопчиків та 7 дівчаток. А у пологовому відділенні Центральної міської лікарні номер 1 народилося 7 хлопчиків та 4 дівчинки. І на завершення випуску – традиційно прогноз погоди. За повідомленням синоптиків, сьогодні у Житомирі протягом дня прогнозується хмарна погода, можливі опади. Температура повітря – від 4 до 8 градусів із позначкою «плюс». Зараз у Житомирі – +6. На цьому поки у мене все. Побачимось о 13:30.